З нагоди 25-ї річниці проголошення незалежності України служба інформації розпочинає спеціальний проект. У ньому наші журналісти розповідатимуть про успішних людей різних професій, які будують нашу державу, завдяки яким Україна розвивається. І розпочинаємо ми із теми духовності, адже саме вона формує суспільну свідомість і є чинником самовизначення особистості і нації. У музеї Волинської ікони не полишає відчуття, що ти у храмі духовності. І не тільки завдяки стародавнім іконам. Тут представлені унікальні зразки церковної декоративної різьби, металопластики і скульптури. У музеї, що відкрився 26 серпня 1993-го, нині понад 3,5 тисячі експонатів. Його експозиція розміщена у 8 залах. Тут працюють високоосвічені фахівці, закохані у свою справу, радіє завідувачка музею Тетяна Єлісєєва. Колекція, яка збиралася ще у 80-ті роки. І практично всі працівники цього колективу, які зараз працюють, вони були учасниками експедиції, подіючих і знятих з реєстрації культових спорудах Волині. І всі ми тоді бачили стан тих пам'яток, ми бачили стан тих наших церков, які були зруйновані, експедиції, які носили рятувальний характер. І, можливо, це те, що воно стало такою основою нашої подальшої роботи і створення музею Волинської ікони. І те, що ми присвятили все своє життя саме порятунку пам'яток Волинського іконопису, їхньому дослідженню, їхній реставрації і їхньому представленню широкому загалу. Більш як 120 пам'яток, представлених на огляд відвідувачів, презентують різноманіття волинської іконописної стилістики. Тут є самобутні творчі доробки професіоналів і народних майстрів, пам'ятки іконописних осередків Волині. За ці 20 років наш музей відвідало більше 400 тисяч відвідувачів. І музей став не тільки місцем експонування пам'яток Волинського іконопису, тому що коли ми створилися, так само наші фонди поповнювалися за рахунок тих ікон, які не використовувалися в службовій практиці. І буквально от минулий рік і цей рік наша експозиція поповнилась і царськими вратами 17 століття, і іконами 17 століття. І я думаю, що явлення Хомської чудотворної ікони Божої Матері, те, що вона передана до нашого музею, це так само є глибоко символічно, що наша така робота була десь Господом побачена, і ікона, яка в нас, от їй добре в нашому музеї. Місцем паломництва музей Волинської ікони став із 2000-го. До Холмської чудотворної ікони Богородиці, унікальної пам'ятки Константинопольського письма, найдавнішої ікони в Україні, ідуть помолитись люди з різних куточків держави та з-за кордону. Також у музеї відбуваються творчі зустрічі й вечори, презентації, концерти камерної та духовної музики.